Акафацелия. Купили ее за 170 гривен за килограмм. Короче, вот такая мальная площадь. Тут соток, может, 10, может чуть меньше. Я просто беру жменю і розкидаю. Я не без ніяких без сівалочок в тому году пробував ці сівалочкою маленькою сіяти. Ну воно забиває сильно, тому що зерно мелке, коротше, не виходить. Тобто я зараз так оце приспособився. Та в принципі нормально виходить. Короче, пішло, мабуть, на площу пів відро. Ну, це я купляв 6 кг, а пішло це 3 кг із таким. Це так ще нормально висів. Двічі походив туди-назад. Потім поперек, потім ще по діагоналі. Короче, має бути нормально. Короче, я рішив ще тракторцем забронувати зверху. Ну, бабуля моя кричить, що не треба. Кричить, на той світ заженеш. Зараз буде крику, страшне діло. Бабуля ще в темі, да. А от там, там буде було зберемо. Подходьте, да. Так, завтра піднімає. Чисто легенько, щоб не загнати його на той світ. Те зерно повністю. Та... Должно бути нормально, в принципі. Ну, якась трохи там пеперій виліз. Перія трохи вбере. Вчора він дискував. І вони сидять, ждуть, кажуть, земля. Та тут то суха, а в полі ще мокра. Та краще зробив, да. Він приподняв його через цей мозок. Персик цвіте. Там у мене абрикоски. Бзоли гудуть як. Цвіте, звісно, хорошо.
проходив тут мимо пасіки, прохожу, чую такий гул. Думав, що вже рії якісь вилеті, думав, це ще рановато. А мої тут жмелі гудуть. Тільки оцей, що слабо гуде. Вроді би то заглядало, сила була нормальна, а зараз хто зна. Да, то обнушку несуть. Звісно, як цвіте абрикосом, як там і там. Та й там ось цвіте так. Хоче мать пора робити ревізію. Розліталося. Та що, зараз розпалюю куришку та буду заглядати, дивитися, що там робиться. Або ще старий мед мене підкриває. Може, навіть вже пора і суш підставляти. Зараз подивимося. Для розпалки димаря використовую отаку. Та він такий пеньок перегнивший. Дерево, точніше, перегнивше. Пеньок, дерево, воно одне те саме, по суті. Воно таке м'якеньке і димить хорошо. Бо дивіться, там деякі посічники так використовують тирсу. Ну що ти мені не подобається, вона якось хреново вона горить. Оце саме краще. Це ще дід мій так робив. Десь у посадках там лазили, шукали пеньки гнилі. І напихали. Я його собі запасся з осені. Там десь від урагану деревина упала. Аби не впала, я б не знав, що вона трюхла. Я їхав та побачив та став собі на ковирів. І все, огонь. Тепер думаю, має на сезон хватить. Їм, поки руки смолені не завоняли. Тоді вже завжди морь готовий. Поки ще маски не вдіваю, та думаю, не дожі нападати. А як уже укуси одна хоч за око, тоді вже можна вдівати і маску. Батько в хату, трошки диму.
Та такі спокійні, в принципі. Значить, діло нормальне. Обножка є, висуть. Це вже мед можна трошки і приоткрити. Я так вже кубку відкриваю. І вони потім його перероблять і все. Ти тут вже і свіженько піднесли трошки. Черво есть. Та воно видно, що як бджоло спокійне, значить єсть взяток. Якби вони голодні були, там, то зараз би їх тільки відкрив, вони б не пурснули в пику. І було б пухле око. Так. Ну, а може з пухлим оком я погрячився. Все впереді ще. Не бачу матки. Я не помню, що я її в тому році мітив, а може вони її замінили вже. Та мед ще є, вони ще є. А ось і маточка ходить. Да, вона в мене мічена. Ось цю майку не видно. Ось вона пішла жовтенька. Та я сюди міняв по моєму корніку. Все нормально, та ось і мед ще у них остався, що ми їх трохи відкриємо. Хай вони потихеньку його переробляють. Я переживаю на отого абрикосового, що сюди вони літають. Може там нікого нема вже. Може там нікого нема. От до цього голубого дуже літають. А що в нього, то одна рамка тільки. Кого? Метр. Ні. Що вони наносили? Перги? Та трошки перги. Меду трохи побризкали. Вже появився й мед. Небагато, но є. Якби погода. Молодець. Та й хорошо попечатали, в принципі. Що прийдеться в оту Юлі щось йому помагати, бо його щось непонятне. Бачиш, тут є теж черва печатається. А медом мало, так?
Та побачимо, якщо така погода буде, то не буду нічого давати, бо вони вон піднесли вже, трохи побризкали. А якщо буде холодно, треба давати. То будемо давати. Ну, свіжий воно вже, дивіться. Та нам що, воно мало. Два дні побуло тут. Іди. Нападай. Попаде. Яка ж одна ушнипилась. Тут видно, вони є однодневний розплод. Цей улік хорошо розвивається. Та отлично. По ньому і видно, що він літає хорошо. Перша пішла. Ай-яй-яй-яй. О! Почувствував сілушку. Ну чо? Жизнь продлили. Годів на 5. Хе, може. Я усіх не буду однак показувати. В кожному вулику, бо така, в принципі, ситуація приблизно всіх така, як у цього. Ну, це щось так. Розплод трошки є, матка така, я не пойму, чи вони її вже замінили в цьому році. Ну, вона не мічена і так єлі-єлі сіє. Трошки посипалася. Ну, та є, однак. Ми будемо за ним наблюдати. Короче, з уліка витягнулося, хотів сказати, таку заставну доску. Не беріть отаких заставних досок, що це воно із якоїсь картони отут обшите. І в ітозі ось воно там десь потягло влагу, і ось його крутнуло, все покрутило, як ну я не знаю що. Там то пінопласт, да, воно тепленьке повинно бути. Ну, зверху треба обшивати чимось, я не знаю, або ДСП. Ну не оцією картоною. Оце якась херня. Більше не буду купляти таких. Я то їх купив там пару штук. Ну то вже й пожалів. Короче. На утіл. Ні, він та ще походить, ну то хай. В цьому вулику в мене ще кормушечка лежить. Я підставляв. Сюди наливав, підгодовував. Ну це в тому році підгодовував. У цьому я просто залишив більше меду, не викочував так сильно, щоб і просто то по весні підгодовував, та й все, ляпухами. Тобто не знадобилися вони. Вони-то недорогі, там не знаю, щось я віддавав за них. Так, чи 15 гривень за одну, щось там таке. Є такі непогані, сказав би, удобні. Цей вулик колись ще мій дід зробив. Там ото і ті там деякі там робив дід.
Ну а цей точно повністю, що він зробив сам. Він просто стояв, трошки він там поранив, так ще його крутнуло тут, або десь щось там, бо погано покривні доски лягають. Ну то я його узяв просто і підкрасив, під цей зробив покрівець. Отакий. І нормально зараз живе. Сюди з'їла водок. І нормально він себе чухає тут, а тепер ще доволі непоганий. Непогана сім'я вийшлася. Ну бабуля моя теж одна ж, в неї пасіка була. Із самого дєста, мабуть. Вона знає мене все. І що коли треба, що там, як тільки я йду в пасіку, вона сюди приходить. Там може прийде, не знаю, разів 10 то точно. Подивиться, позаглядає теж. Покомандує, що робить. Все вона знає. Ну та воно зараз суть-то однакова. Настільки книжок прочитала. Я не знаю, я книжок не читав все якось. Бо я з дєтства на посіці. То якось воно само мені прийшло в голову. А бабульки в нас такі, що читали ще по книжках, училися. Та робили. То цей вулик просто стояв. Стояв, нікому серед нього перечіпалося. Я не знаю, я рішив от його підмочили трошки зробити, покрасити. Тому що зараз купити улік стоїть стільки от тисячі гривень, чи навіть якщо лежав туди, ну так, тисячу гривень, а плюс покрівець на нього, метал, то сю, бо тобі виходить там всі півтори. А так це вже готовий улік. Сам трохи рук підклав і нормально вийшло. Я думав, таку вищину вже вибраковувати. Ну, тепер подумав, хто знає, як воно у нас буде далі в цьому році. Чи будуть поставки, чи буде та вищина, чи не буде. Бо я обично купляв там у харківському магазині. Там тут може дужні там місці робити. Ну та однак. Хай лучше вони постоять. Худо-бідно підуть. Короче, отакі рамки. Я це в тому году її просто оставив, тому що тут був розплод. Вона вже така, вже вона підгурена, вже її пора на утіл. Оце поки немає тут нічого, не насіяла ще матка. Немає розплоду, я її кидаю. На край просто кидаю, а потім вони однак потім її занесуть медом. Щоб вона просто її не спіла засіяти. Ну а потім мед скочується і рамка. Забирається на перетопку, а сюди кидається вощина. Або суш, як щас по весні, то суш. А як буде там нормальний взяток, то вощина кидається і все. І вони її потягнуть быстренько. От так я вибраковую. Короче, я тільки що подивився. Оцей, вже камеру не включав, не записував. Він так, як теж такий слабенько щось літає. Та там десь 4 рамки бджоли тільки осталося. Десь пропала в них матка. Бо бачу, немає нічого, ні посіву, нічого немає. Вроді бджола не дуже так посипалася. Ну їм матки немає. Бо бачу, вони потягли ще матушник. Короче, їх заложили вже і молочко, і личинку заложили. То зараз буду з цих. Або в тому у мене там є, візьму розплода. Бо він такий селенький улік, або той синій.
візьму розплода, хоч не знаю, або з того поромки, і підкинемо сюди, щоб вони хоч вижили той період, поки буде матка виходить нова. Бо зараз маток я не знаю, там матки зараз хтось може і продає, але вони не плодні всі. Я так думаю. Як зазвичай вони не плодні в таке время. Короче, діло таке. Будемо якось спасати. Ну, зараз подивимося. Може і в цьому є, в принципі. Короче, трошки підведемо підсумки. Подивився я свою пасіку. Ну та, в принципі, непогано себе чухає, так сказати. Я там всього не розсусолював, не дивився там, не показував там усі уліки. Тому що це я знімав відео по кожному уліку, це воно б зайняло там часа 2 чи 3. Ці всі б фільми дивилися, фільм Марвела. Марвела тільки у моїй пасіці. Так, що сказати? Ага. Помаранчевий. Трохи так. Ну, та розплод є, матка сіє. Видно, там я не пойму, бо вони, що я казав, нову матку зробили. Бо так, а хоча так хто знає, странненько. По так рано, щоб матку зробили. Ну, щоб вона вийшла і сіяла, то я так просто ще не бачив, щоб так рано матка вийшла, облетілася в квітні і сіяла. Ну та не суть. Єсть, то й хорошо. Так, по остальним, в принципі, так питань таких немає дуже. Нормально сіють, розплод єсть, печатаний і однодневний. Овтошку несуть. Тому першого вже там даже жовтого, даже і мед свіжий вже налили. Вже запакували, чи то вони, не знаю, старий переробили, ну, набризка на меду нормальна. Так, по цьому ж ми знаємо, по цьому мед бджоли не годуть, вже показував. Цей теж себе більш-менш нормально веде. Та він завжди так, і мед в ньому хорошо. Так, по цьому питання є. Що-то в ньому, да, тільки там 4-5 рамок бджоли, і то таких, не багато, не повних. І вони потягли матушник і положили личинку вже. Коли буде нова матка, ну тільки хто знає, коли вона вийде і чи вона облетиться, і чи бджоли там. Це місяць, грубо говоря, пройде, поки вона почне сіять. Це на садки я не вийду, коротше, і ніякого меду не буде з нього. Так що я рішив взяти по пару рамок розплоду із других там таких сильних сімей і йому підкинуть. Коротше, я взяв і до цього взяв, бо він такий, ну, мощний якийсь, тьфу-тьфу-тьфу, ну мощний. Бджол там куча зверху повилазила, там нема куди. Я вже таке подумаю, йому там і ставить другий корпус. Бо нема бджолі куди діватися, там ще й розплоду повно. Так, і із цього я взяв одну рамку з цього розплоду, одну рамку з цього розплоду початного. І поставив отому синьому. Я думаю, їм поки хватить, а там буду, в принципі, наблюдати. Може, ще там поставлю. Ну, буде видно, коротше. Будемо піддержувати його, і він должен очухатися. А так, в принципі, по всіх непогано себе ведуть. Ну, буде мед. Я їм прошлогодній мед, той, що пооставався. Бо я залишав, в принципі, ти прилетіла чуть в око, ёлки-палки. Якраз на обльоті стою, чи на вильоті. Вони тут перелітують якраз. Посадочна полоса. І той, що мед же ж прошлогодній, я їм оставляв. Я оставляю нормальне меду, багато. Там коментарі бачив, типу, що там, ой, на що ти її годуєш, треба було оставляти там. І з осені, так, я оставив з осені, багато їм меду, нормально. Я не викачую під ноль. Просто я їх підгодовую по весні для того, щоб стимулювати матку, щоб вона почала сіяти вже, і щоб на садки вийшла вже сильна сім'я. Тобто, а це тепер я позаглядав, і той мед, що я поставляв, навіть вони
тупо не змогли поїсти. Я їх просто їм пооткривав, тому що вже пішли цвісти. Вона абрикоса пішла цвісти, там цвіточки всякі, там кульбаба. І вони з нього несуть там обножкою. І вони просто той мед не їдять. Ну хто знає, звісно, як воно буде далі по травню, по погоді. Тому що це позапрошлий год був такий, що дощі були сплошний травень. І я тоді ще й в травні годував. Вони те, що набрали із садків, поїли все. Так що, ну, подкривав. Буде видно. Вони вже трохи знесуть його, тому що потім вже як качать свіжий мед, воно ну, не годиться, як прошлогодній поставався, він засахарений. Ну, не то вже. А так вони його перероблять, і воно буде все однією масою. Буде ідеально. Так. Як-то так.